Близько 3 тисяч людей в Ірпені під Києвом постраждали від махінацій тамтешнього забудовника. Ошукані інвестору вийшли перекривати трасу. Чому все закінчилося? Дивіться далі. Вот мой дом, пожалуйста. Заходите на огонек. Та замість оселі тут лише фундамент. 3 роки тому Олег Нікіфоров придбав однокімнатну квартиру ось тут, під Києвом, у середмісті Ірпеня. 37 квадратних метрів, 250 000 гривень. Гроші віддав, а житла так і не отримав. Вот в этом доме должна быть моя квартира. Он должен был быть сдан в 17 году, 4 квартал. Ще у 2016-му люди вклали власні гроші у будівництво. Забудовник обіцяв ключі від готових осель і святковий шашлик у дворі за 1,5 року. А натомість тут стоять недобудовані коробки і котловани з фундаментом, які вже давно поросли бур'яном. Ну, 1000 квартир. Здесь 300 с лихвой, там 300 с лихвой. Здесь вот шер вот тоже. Этот вообще в 16 году люди должны были уже здесь шашлыки вот жарить. 7 багатоповерхівок, понад 1000 квартир. Мікрорайон під назвою «Благодатний» став пекельним колом для 3 тисяч осіб, яких ошукав забудовник. Є місцеві органи влади, котрі взагалі нічого не роблять для того, щоб вирішити нашу проблему реально. Вони її тільки заговорюють, водять нас кругами. Сусіди, по нещастю, зібралися на черговий пікет. Люди певні, за махінаціями із забудовою стоять колишні представники місцевої влади. Називають прізвище колишнього секретаря Ірпінської міської ради, який нині мешкає в Іспанії. Нас кормлять незрозуміло якими обіцянками, цяцянками. Ми створюємо громадську організацію. Ви створюєте, все підписали, все будемо робити. Карплюк, він же забудовник міста Ірпеня. Він не може нам допомогти добудувати будинки. І він піариться, йде в Верховну Раду. До якої Верховної Ради він йде? На наших сльозах, на наших грошах? Послухайте, ви мене послухайте, мені нема де жити. Ошукані інвестори вже зібралися перекривати трасу, та на перемовини з ними прибув новопризначений голова Київської облдержадміністрації. Запевняє, позитивні зрушення будуть, щоправда, не одразу. Ну, ви зрозумієте, да, зараз наскільки сказати там, чи вам пообіцяти щось, да? Я не хочу, ми не такі люди. Да? Тобто, значно, я вважаю, що якщо люди заплатили, вони мають отримати житло. І найголовніше – оголосити заочну підозру, і щоб чоловік цей не почував себе, да, у комфорті десь в Іспанії, оголосити його міжнародний розшук. Зрештою, перекривати дорогу пікетувальники не стали. Посадовцям повірили. Та люди обіцяють, оселяться в кабінетах чиновників, якщо ті зволікатимуть або ж надалі розводитимуть балачки. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».